Усім привіт! Ми на ринку в Делятині. Ринок в Делятині не перевершений. Який чоловік сильний, мамо рідна. А що там є? Крабуся з капусти. Ага. Листі. Листя? Для кіз чи для кого? Корові. А що робите з тих листів? Корові. А, корова. Маємо корову цієї. І продаєте тут молоко на ринку? Так. Вже нині спродали чи нині не йшли? Ми мали ж три пішки, то нема багато. Ага. Корова, тіло, листя. Ну, най Бог допомагає. Дякую вам. А по чому гриби літра? 130. 130 літра. Ай добре. То білі? Чи ружні? І такі, і такі? Так. А сорті? Ні, то козар і голубінка в другому стойку, там білий гриб. А там білий гриб? Так. Ясно. Горіхи також ваші, все ваше? Все моє. Ох, який файний господар. Горіхи 40 гривень. Кілограм? Так. А це айва? Айва, груші, яблука. Це насіння так само своє вирощує. Кріп, є фенхель. Люди роблять чаї собі зараз, не обов'язково, як насіння в городи. Та то лікувальне кріп? Ми йде як лікувальний. І петрушка є? Так, кріп, петрушка, фенхель. Печу сама. Продукти в більшості домашні, такі як сир, сметана, масло натуральне 82,5%. Це є розмарі або старий його назва, це жіночі примхи, це циганська дорога, це небо на язику, це бананові або принцеса на горошині, це медова діва. Слойка з вишнею, то ще є сирник. Все свіженьке, печу вночі. Кожну суботу. Кожну суботу? Кожну суботу. Щоб кожну суботу прийти? Приходьте, вибирайте, смакуйте. А що це виходить? Циганську дорогу? Ага. Це є тісто, але кольорове тісто, а середина сметана, желатин і галаретка різні кольори. І скільки ви вже займаєтеся запіканням? Так, вже рік. Постійно рік, бо колись таке, десь, не десь, а на базар вже рік. Зараз буде 4 грудня. Як. А найбільше, що користується попитом, чи залежно від обставин? Залежно від людей. Хтось то, але інколи, знаєте, приходять, дайте кусочок. Кажуть, беріть, пробуйте, як попробуєте, вже ні, давайте більший кусочок. Кожен... А ціна яка? 180-200, залежно від... Так. Доброго вам торгу. Дякую. Запрошуємо в Делятин на ринок. Домашні, добрі, смачні ковбаси, кичеревенка, полядвичка. Працюємо самі, виробляємо самі. Стараємося для людей, щоб було все смачно, добре, заходіть. Паштетик, тушоночка завжди чекаємо, завжди раді покупців. Перед святами особливо, мабуть? Так, перед святами особливо. Багато роботи? Так, багато роботи, стараємося. Робимо знижки, якщо у нас є постійні клієнти, які хочуть з нами працювати або ще щось. Це
цього тушонка ваші? Ні, тушонка 85 гривень. Але якщо більше берете, ми можемо вам зробити знижку. То свина, так? Свина, так. Свина, тушоночка, паштетик маємо свиний. Ну, що є в асортименті смалич, шкварки, але зараз ми вже розпродали. Коли там Михайло чи якесь ну, свято, то ми стараємося більше зробити. Ой, який файний сір. Хлопці, по чому сір? 90 гривень, 95. Яблучний 80, березовий. Даємо дегустувати. Доброго дня, мене звати Сергій. Виготовляю натуральний яблучний сік прямого віджиму. Також виготовляємо березовий сік. На основі може бути шипшина, може бути м'ята, може бути лимон, апельсин. Під замовлення шукаємо оптових покупців на продукцію. Все натуральне, домашнє, без хімікатів, без домішок. А ви самі звідки? Тернопільська область, Кременецький район. Також маємо яблуко в асортименті. Також виконуємо доставку будь-яке місце, село Франківської області. Яремче, Верховина, Делятин. Ціна роздрібна одної банки трьохлітрової 95 яблучного соку, березового 80. Оптова залежить від кількості, від об'єму. Чим більший об'єм, тим менша ціна. Для того, щоб ну, місцеві жителі могли себе ідентифікувати, щоб могли викласти у соцмережі дійсно фотографії з того місця, де вони проживають, де вони виросли. І так ми вирішили зробити таку вивіску. Чудесно. Дякую. Ну, приємно, насправді приємно, коли люди це оцінюють і коли дякують за те, що в нормальних умовах вони можуть прийти і скупитися, поспілкуватися. Насправді ринок – це місце, де люди обмінюються якоюсь інформацією, де зустрічаються, де розказують про свої якісь домашні, там, про життя. Ну, місце, де спокон віків відбувалися самі основні події. Якісні товари з Європи, свіжі продукти, немає прострочки. Заходьте, у нас великий вибір товару. Чекаємо на вас. Люди ходять постійно до нас на риночок, постійно приїжджають з навколишніх сіл. З Яремча дуже багато людей приїжджає, туристів багато. Багато власників готелів скуповуються. Тут справді відбувається продажа отого виробництва домашнього, яке люди стараються подеколи цілу ніч зробити, щоб на ранок воно було все свіженьке. Так, товар від виробника Вінниця, Калинівський завод. Представлений що сири різні? Суто молочні продукти. Так, масло, сир, сметана, кефір, тверді сири, сирні маси, йогурти. Це натуральне. Так, кожного дня випікають у нас свіженьку випічку, круасани, роліні з різними смаками. Курка гриль також кожного дня випікається. Завіз м'яса привозять кожен день від 10 години до 11. М'ясо все свіженьке. І курятина, і свинина, говядина, індичатина. Тепер яловичина у нас є ще і ягнятина. Ну і багато нашого супутнього товару. Це є закордонний товар, кока-кола, водички, сирочки. Ну і все таке інше необхідне для домашнього побуту. Запрошуємо всіх в
Делятин, магазин Рибак, на свіженькі круасани, роліні і м'ято. Бо є і свіженьку курочку. Бо є, ви знаєте, в багатьох містах Рибак, а не печуть. А ні, у нас випікається щоденно, щоденно. Достав подобайку, підписуйся на канал. Цінуй українське, купуй українське, живи по-українському, свій до свого по своє. Підтримай канал, підтримай українське. До зустрічі. Побувайте на ринку в Делятині, придбайте натуральні продукти і усім доброго здоров'я.